І більше про міжнародну підтримку буду говорити із Володимиром Дубовиком, директором Центру міжнародних досліджень, завідувачем кафедри міжнародних відносин Одеського університету. Пане Володимире, вітаю. Добрий вечір. США продовжує військову та фінансову підтримку України, але коли ми вже побачимо ленд-ліз в дії і наскільки він допоможе ослабити Росію та змінити хід війни? Ну, бачите, ленд-ліз – це просто такий новий бюрократичний рівень підтримки для України. Він спрощує процес для Вашингтону, для Білого Дому, надання допомоги. Власне, ми цю допомогу і так вже отримуємо вже кілька місяців, наче навіть до початку масованого вторгнення, 24 лютого, багато чого давали. Потім стало давати ще більше. І темпи наростають, і масштаби збільшуються. Але просто ленд-ліз він для того, щоб кожного разу, коли щось нам хочуть дати, не звертатися окремо в Конгрес, не чекати, поки Конгрес вирішить, проголосує, підтримати чи ні. Напевно, підтримують, але це забирає час. Тому для бюрократичних міркувань це дуже важливо, тому що адміністрація зараз дуже швидко, оперативно може приймати рішення. Україна потребує те-то і те-то, треба надати швидко, як вони кажуть, за 72 години ми намагаємося в останні місяці, щоб Україна отримала зброю з того моменту, як ми починаємо транспортування цієї зброї з території США. Тому ленд-ліз це такий, скоріше, важливий крок з точки зору бюрократії, з точки зору логістики, з точки зору організації цього процесу. Але коли? Він же ще не працює, наскільки я розумію, без підпису він не працює. Він не працює, да, за чутками пан Байден має підписати 9 травня, але може там будуть якісь подвижки, да. Але головне тут просто не прив'язуватися до дати, тому що ми і так вже отримуємо дуже масовано 24 години на 7 діб допомогу з боку США. А чи готові США та Європа відповісти на ядерні погрози Росії? Так, вони готові, вони слідкують за тим, що Росія робить, чого не робить, і чи вони готуються дійсно для застування цієї ядерної зброї, чи ні. Поки що бачу, що ні, не готуються. Трохи складніше з тактичною ядерною зброєю, там можна і не дуже побачити, що вони підготовлюють такий план. Але вони звертають увагу, вони також розуміють, що це скоріше за все просто бачити такі погрози, такий попевний блеф, такі сигнали Заходу, щоб він відсторонився, припинив підтримувати Україну. Але Захід вже перейшов в певні червоні риси. Зокрема, Вашингтон, і вони вже, власне, не слухають Москву в цьому випадку, бо раніше були погрози, але зараз відповідають на цим лише збільшенням масштабів допомоги нашій країні. А оці червоні риси, це що саме ви, про що йдеться? Ну, бачите, вони весь час, скажімо, просуваються трохи, вони змінюються. Спочатку це було те, що ми взагалі, можливо, не будемо допомагати зброєю, потім, окей, зброєю дамо, але лише там джавеліни чи там щось таке, стінгери, ще трохи згодом, вже літаки, винищувачі можуть бути, і танки, і БТР, і все. Тобто, бачите, вже різновиди, типи зброї, які вони надають, вже збільшуються, розширяються. І навіть країни, які раніше не задумувалися про це, теж не лише США, як ми знаємо, вони теж зараз надають. То я про ці червоні риси, що хтось колись сказав, що не треба масово так Україну підтримувати, щоб не дратувати Росію. Але зараз вже це відкинено, бо як не дратувати, бо Росія все одно продовжує цю масштабну війну на знищення України. Правда, на нашому боці, ми є жертвою агресії, тому будь-яка країна світу має, зокрема США, має повне право підтримувати Україну в той спосіб, який вона вважає за потрібне. А такий потік зброї, він може взагалі примусити Кремль розвернути свої війська і вивести їх з нашої території? Він має це зробити, да, бо логіка саме така. Американці вже в останнє, ми знаємо, говорять вже вголос, що їх мета тепер це просто ослаблення Росії до тієї мети, щоб вона аби припинила цю агресію, аби не могла навіть найближчому майбутньому таку агресію знову вчинити, чи до інших країн в цьому регіоні, скажімо. Про це вже вголос кажуть і держсекретар Блінкен, і міністр оборони Остін, які нещодавно тут у нас були, до речі, з візитом в Україні. Вони кажуть, що так, ми зараз міркуємо, що українці мають час не лише не програти, а навіть і виграти. Для цього не даємо це зброю. Ось і для цього ставимо питання про те, щоб підірвати повністю здатність військового Російської Федерації. От до інших регіонів. Українська розвідка твердить, що Росія прийняла рішення атакувати Молдову. Чи можливий другий фронт? І яка позиція може бути в Румунії щодо загрози військових дій в Молдові? Чим загрожує нам наступ з Придністров'я?
Ну, бачите, тут для них їм поки що не вистачає для всього цього сил, бо вони стоять, як ми знаємо, вже більше 2 місяців під Миколаєвом, і навіть їх трохи відсунули від Миколаєва. Тому спочатку треба перервати дуже міцну там оборонну нашу лінію між Миколаєвом та Вознесенським. Поки що вони цього не здатні зробити, і всі військові експерти західні кажуть про те, що сил, що вони там мають, зовсім недостатньо, геть недостатньо для того, щоб прорвати цю оборонну лінію. Тому спочатку треба нам їм, мабуть, зібрати десь свіжі сили, але що вони мають джерело для їх поповнення своїх лав, це ще відкрите запитання. Іншого путі до захвату, до Придністрів'я чи вторгнення в Молдови, власне, нема, тому що з військових кораблів, ми вже знаємо, це дуже ризиковано, тим більше, що зараз Україні є чим відповідати. В самому Придністров'ї, дійсно, як ми знаємо, там 1500 російських солдат і офіцерів, але вони дуже погано підготовлені, зовсім не готові до бойових дій, може зробити тотальну мобілізацію, але населення там зовсім не хоче приймати участь в цьому, і люди навіть тікають до цієї ж самої України і до Молдови, лише для того, щоб їх не загребли, скажімо, не відправили під ту тотальну мобілізацію. Тому на практиці на вони не бачать, експерти провідні того, щоб в Росії були зараз навіть способи, чи сили, чи масштабні такі якісь угрупування там, які б дозволили перейти до атаки до Придністрів'я або безпосередньо Одеси. А які настрої, до речі, в Одесі з цього приводу? В Одесі трохи напружені настрої, коли ми почули, що атакують там наш цей міст. Це вже така традиція. Росіяни його розбивають, ми його чинимо через в місті Белемістська Затока на Бугаському такому районі, де Дністер впадає в Чорне море. А потім ще були інші. І сьогодні був обстріл ракетні Одесі. Структури, слава Богу, не було такого, як десь тиждень тому, коли ракета потрапила в житловий будинок і там загинули люди. Але в Одесі і трохи напружено, але також ми розуміємо, що в нас дуже непогані оборонні лінії. Зараз ми, слава Богу, мали час підготуватися, на відміну від багатьох інших місць на сході і півдні України, де дуже швидко прийшли російські війська. А для Росії, ну бачите, для Одеси, я маю на увазі, бачите, ми вже з кінця лютого готуємось, і наші вже військові дуже добре там підготували декілька ешелонів, декілька таких от прошарків оборони нашого регіону. Пане Володимире, ДБР уже повідомила про затриманих поплічників Іллі Ківи, які готували провокації на 2 травня. Провокації завжди будуть вони намагатися зробити, тим більше 2 травня така дата, тому ми хвилюємося через 2 травня, тому в нас комендантський час спочатку, ну, з вчорашнього вечора до завтрашнього ранку, тому спеціальні заходи проводяться, зустрічі з тими людьми, хто можна заподозрити в тому, що вони є симпатиками, скажімо, Росії, але бачите, навіть ті, хто симпатизував Росії на сході півдні України, зараз вони розпорошені, вони бачать, які жорстокості російська армія робить, вони точно не хоче, щоб таке збулося в їх власному місці. І через це не можна сказати, що це є серйозна якась п'ята колона, яка готова працювати, коли з Москви прийде вказівка щось робити для того, щоб допомогти російським збройним силам. Я вам дякую за розмову. Це був Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, завкафедру міжнародних відносин Одеського університету.